Ближче до верта! Ближче до верта!
Зігерхом, що я грати? Давай, стой вперед! Вперед! Звірте, Юрій, давай, ти не звірте! Вибуй! Сейди в нього! Вперед, шукай! Перший м'яч, Матвій! Голова! Матвій! Це вище давай, вище! Йо! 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 Йо!
Добре, добре, давай до бриста. З ігроком, дивися ігрок, Сань. Центр перевод. Раз, раз, Захар, два! Бежи! Самой забирай! Thank you.
Дальше. Come on.
бежи, бежи. Ну, давай. Давай. Ох, Thank you.
Thank you.
Пішли, пішли, Таро! Лука, чого ти не б'єш? Маркен! Біжи, Таня!
Браво! Бежи! Вот я, Тео! Браво!
Добре. Мирослав, ти в нього! Ой, куди ти побіг? Блять, Феві! Давай, давай, давай! Біжи, ще біжи! Давай, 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 давай
Юра, Москвитин! Юра, Москвитин! Марк, Кузьмен! Марк! Марк! Голковий та ліва нога! Ката, блин! Давай, Феви. Come on!
тебе. Давай, Ярик, нього, Ярик. О, Кирилл, рука. Вище. Пауза. Куди? Де ти пішов? Ну!
передачу відкривання. Сіль! Пиши один, не стійте разом. Стійте двоє. Старухайся! Давай, тікай! Аня! Аня! Ну, добий же! Та я так плаваю! Передові, пацани, вперед, вище! Ну, что, погодь! Все, кидай,
Вчора, що три випали, але не знали, що ще.